Вже. Я йому сказала, кажу. А що ви сказали? Кажу, якщо прийдуть росіяни, кажу, ти знаєш, що атошник, тебе в першу чергу б'ють, мене за тобою. Ну, вони вже п'яні були, русські. Ну і стало, да що там за дітей, їх у Білорусі відправили, можете тут не шукати. Ну, а це вони так лякали, чи дійсно відправили туди? Многодетные семьи живут, и они специально окапывались рядом с своей техникой для того, чтобы наша армия не могла защищать нас от этих орд. Машинку стиральную на просто грузили, на танки вынесли. Микроволновку забрали, два телевизора таки забрали. Добре, что мы все живы, моя семья.